теж розробляє законопроект. Самопоміч якийсь має. Кожен, і це буде велика дискусія. Потрібно мажоритарки, не потрібно. Відкриті списки, за якоюсь системою відкриті списки, за німецькою, за англійською. Тобто думок дуже багато. Кінцевого вже документу ще немає. Розумію, що треба провести зміни до Конституції. Це ми ще встигаємо зробити. Думаю, що ближчим часом цей процес прискориться. Тому що наші колеги з Євросоюзу, вони вимагають, щоб вибори пройшли у визначений законом термін. Ну, але тут дивіться, йде процес, в чому полягає дискусія? Йде процес об'єднання громад. Скільки рад обирати? Наприклад, Сокирянський район хоче одну громаду. Тоді навіщо Сокирянська районна рада? Потім, якщо в області буде 27-28 громад, навіщо обласна рада в складі 104 депутатів? Тобто тут дуже багато питань, на яких ще відповіді, і от я не маю на них зараз відповіді, і це є питання дискусії, і жорсткої дискусії. Тому що всі готуються до місцевих виборів. А під час і реформи по децентралізації, ви розумієте, що місцеві громади, місцеві ради отримують більше повноважень. Тобто це є дуже важливе питання. Ще питання важливе з нерегіональним питанням по сходу України, як там проводити вибори. Ми знаємо, що по Мінським угодам ми повинні провести вибори, але після відновлення кордону, після проведення, наведення їх української влади на місцях і проведення лише відповідно до українського законодавства. Тобто питань дуже багато і часу дуже обмежено. І впевнений, що наступного пленарного тижня це буде найпалкіша дискусія щодо цих питань. То на який час по місцеві пересунути вибори? Чи не пересунуть? Вибори призначені на жовтень цього по закону. Призначені? Ну так вони ж є. Вони відбудуться? Петре Дмитровичу, буде прийнято законодавство, будуть відбуватися. Я ще не знаю. Ну я ж кажу, чому. А по-друге, я не закінчу. По-друге, питання щодо депутатів міської ради, обласної ради. А ви розумієте, чому вони? Обласна рада тікає. Чому? Бо треба все ж таки визначатися з Манілічем. Чи може корупціонер сидіти в присіді? Чи певно його треба звільнити? І судом доказано. І до цього, і суд, ну, вже апеляційним судом доказано. От знаю, що воно буде в порядку денному завтра також. Певно, громадськість повинна дізнатися так, позиції депутатів. Вітаю позиції депутатів, які готові проголосувати відкрито. Тому що під час таємного голосування можливі зловживання. Бачили ми знову цих чортиків, малюються всі знаки, аби один чиновник все ж таки дізнався про підтримку його колег. Те ж саме по міським депутатам. Вони саботують. Всіляко робиться для того, щоб тормозиться робота міського голови. До речі, сьогодні рік, як він був обраний, то треба проводити прес-конференцію, розказати про рік, але бачу, що міським депутатам їх не турбує доля міста, їх турбує майбутні списки, де вони можуть розпорошитися, по новим партіям, по третім силам, для того, щоб пройти туди. І тут я звертаюся до вас, від вашої роботи, від того, як ви проінформуєте наше населення, де розкажете, де той був, коли вони у 13-му році зверталися до прокуратури, 14-14, зверталися до прокуратури, щоб засудити студентів, а тепер вони будуть патріотами, патріотичних партій. Вони будуть захищати свої місця у списках, вони будуть казати, що вони готові змінювати, готові до реформ. Де? Але ми всі бачили, як воно проходило. Всі голосування по імені, і від вас теж залежить, щоб люди знали правду. А їм не утаїш, це не шило. Будь ласка. Дуже цікава інформація про вас.